громади. Це голос кожного, що має бути почутим. Підходь до відкритого мікрофона та зроби так, щоб кожен почув голос твоєї громади. У нас усе хорошо. На що хочемо, на те сідаємо. Є й Лиманівське, є й Прибузьке, є й так маршрутки стають. У любе время можемо їхати. Навіть такий водій є, яка пенсіонерка, безплатно. Маршрутки, так, да, в принципі, задовольняють. Тут трошки на нас через село, ну, коли робоча перевозка, чуть-чуть переповнена. Беруть нас, не виганяють. Ходять по времени. У нас взагалі Галицинова, Октябрьська взагалі. Чоточка. Раніше у нас були конфлікти з нашими перевізниками, але ми стараємося їх уладнати, запрошуємо їх і на сесії, і ті насущні питання, які у нас виникають, ми задаємо непосередньо керівникам цих установ. Транспорт працює, я вважаю, задовільно, навіть відмінно, тому що кожні півгодини з ранку до вечора можна приїхати і уїхати з цього населеного пункту, з села Галицинова. Водії достатньо коректні, якщо показуєш посвідчення учасника бойових дій, то запитань не виникає, вони завжди привезуть, не кажуть, давайте платіть нам гроші, як в маршрутках міста Миколаєва, на відміну. І автобуси теж достатньо комфортні і великі для того, щоб перевозити людей. Наскільки мені відомо, проблем не виникає із транспортом, люди нормально можуть добратися. Транспорт працює нормально. Хочеться, щоб працювали краще, щоб водії були вежливі, як то кажуть. А так, в принципі, нормально. Ну, все одно хочеться, да, щоб трохи водії були культурніші, як у нас, щоб не ругали, як бабушки заходять, вони починають там, о, туди-сюди. Не люблять пільговики в нас, ну що ж, мусять, ну беруть, де діваються. Перевезення, звісно, хочеться, щоб було трошечки краще, тому що маршрутки маленькі, два села, і у нас ще є люди, які їдуть на дачі. Тісновато буває, дуже трудно зайти в маршрутку, буває не влазимо, ждемо следующу маршрутку, буває, що по часу стоїмо там. Особливо зараз холодно, треба, щоб трошечки краще, або трошки чаще, або більше, щоб транспорт був трохи більше. А так, вроді, через кожних півчаса, звісно, йде маршрутка. Це добре, звісно, хорошо. Я б хотів, щоб додали ще один рейс з міста на село о 20:10, на півгодини пізніше. Тоді, якщо не уїхав на 19:40, то приходиться добиратися на таксі. А таксі стоїть сюди, беруть гривень 80. Добре ходить транспорт через кожні півгодини, але питання, яке ми не можемо рішити до сих пор, це одне. В літній час остання маршрутка виходить до Галицинівки пів восьмої години вечора. Тому це трошки незручно, тому що світовий день літком більше, дуже багато галицинівські жителі нашої громади працюють в містах і їм важко добиратися.